На дошці подано ще два приклади простого способу утворення вищого та найвищого ступеня якісних прикметників. Зокрема, перший приклад. My sister is young. My brother is younger. My cousin is the youngest. Переклад. Моя сестра молода. Перше речення. Друге речення. Мій брат молодший. Третє речення. Мій двоюрідний брат наймолодший. Бачимо. Young. Вищий ступінь порівняння. Додаємо er закінчення. Найвищий ступінь порівняння. Додаємо артикль. Young. Guest. Словосполучення est. Другий приклад. Today is a very cold day. But yesterday the day was colder. I think tomorrow the day will be the coldest. Переклад. Сьогодні холодний день. Але вчора день був холодніший. Я думаю, що завтра день буде найхолодніший. Знову ж таки. Today is very cold. Холодний. Yesterday the day was colder. Додаємо закінчення er для утворення вищого ступеня порівняння. І I think tomorrow the day will be the coldest. Артикль the, cold, і закінчення est для утворення найвищого ступеня порівняння прикметника cold.